Єврокомісія ухвалила пропозицію щодо ведення заборони на продаж російських алмазів, і вже найближчим часом цей документ може бути направлений на розгляд у всі країни-члени Євросоюзу. З інформацією інформагентства ЕФП, ця ініціатива входить у 12-й пакет санкцій Європейського союзу, спрямований на посилення тиску на економіку Росії. Однак виникли труднощі в обговоренні того, як найкраще обмежити торгівлю алмазами через їхню невелику вагу та велику цінність, що робить їх легко доступною контрабанду. Вони також можуть бути легко переміщені до конкуруючих ринків, таких як Дубай та Індія, навіть за умов санкцій Європейського Союзу. Держави Великої Сімки втрутилися у переговори щодо санкцій ЄС. І згідно з інформацією ЕФП, найбільші індустріально розвинені демократії світу погодилися на глобальну заборону. Європейська комісія затвердила пропозицію, яка буде передана державам членам Європейського Союзу для схвалення найближчими днями. Згідно з проєктом документу, який став відомий ЕФП, заборона торгівлі Алмазами, походження яких з Росії планується вести з 1 січня 2024 року. Заборони також підлягатимуть алмази, які йдуть транзитом або експортуються з Росії, а також оброблені в третіх країнах та вироби із діамантами. Планується видання заборони на алмази, оброблені в третіх країнах, поетапно з березня по вересень наступного року. За зазначеним документом, цей захід дозволить встановити механізм відстеження алмазів для ефективного реагування на порушення та мінімізації неправомірної діяльності на ринку.